Ефірі програма про важливе. І сьогодні у нас в гостях заслужений журналіст України, представник Нацради з питань телебачення і радіомовлення в Тернопільській області Михайло Зубик. Вітаю вас. Вітаю. Сьогодні в Україні професійне свято відзначають працівники радіо, телебачення і зв'язку. Проведіть паралель, як змінилось телебачення і радіо, до прикладу, за останні 10 років? Багато чинників, багато факторів і моментів, навіть складновато вибрати, але все-таки найзагальнішим словом можна сказати, що телебачення стало якісніше. Телебачення, радіомовлення в плані технічного забезпечення. Безумовно, на картинка однозначно стала. Я пам'ятаю початки телебачення державного в області. Мені доводилось, вважайте, що майже на колінах доводилося робити. І, звичайно, що техніка була дуже, як на сьогоднішній погляд, примітивною. Це, так би мовити, з технічного плану. Я б сказав, що змінилася і сама журналістика. Вона стала більш прагматичною. Можливо, і не все мені подобається, бо я працював трошки в інший час. І, скажімо так, вона раніше була більш романтичною, напевно. Хоча... З іншого боку, багато чого читалося з папірця і, скажімо так, і під диктовку, але це не 10 років тому, це було ще раніше, бо я вже такий давній, що пам'ятаю ще і ті преснопам'ятні радянські часи в журналістиці. Так от, за цей час справді журналістика стала більш конкретною, менш залежною від якихось сторонніх чинників, стала оперативнішою, мобільнішою. Багато передач в прямому ефірі, про що раніше і важко було навіть і подумати. І мені здається, що власне інтерактив, спілкування з слухачем, глядачем, власне, це є і ті переваги, які якісно вирізняють сьогоднішнє телебачення, радіомовлення. А що б особисто ви видалили з сучасних теле- і радіоефірів? Видалити? Або навпаки додати? Складне питання, напевно. Видалили. Мені здається, що треба було б все-таки більше живого матеріалу, більше репортажного плану. Можливо, більше включень таких прямих, безумовно, десь з вулиці, десь якоїсь події. Бо те, чим дихає вже подія і той захід, на який приходять журналісти, це, мабуть, найбільше змушує, спонукає співпереживати і того, хто сидить перед екраном чи біля радіоприймача. Тому я за те, щоб все-таки більше було такого прямоефірного ведення і мовлення. Це і плюс до того, а щоб видалити, сьогодні мені важко про це сказати, тому що як глядач, можливо, мені щось подобається, щось не подобається. Як говорити суто про наше місцеве телебачення, це одне, якщо говорити про загальноукраїнське, то, звичайно, мені б хотілося ще більшу частку російськомовної продукції видалити, це однозначно. І хотілося б мені, напевно, як і всім, щоб все-таки реклама, мабуть, була якіснішою, менш нав'язливою, менш агресивною. Менше її, щоб було, напевно. Так, менше взагалі, зовсім більш грамотною, мабуть. Дуже хотілося, щоб все-таки ті, хто тримає мікрофон, щоб все-таки з більшою повагою ставилися до нашої рідної української мови. Цього року відбулася досить важлива подія для українського ефірного простору – це вимкнення аналогового сигналу. Навколо цього було дуже багато різних інсинуацій і думок, але це сталося. Чи була готова до цього наша область? І як це вплинуло на глядачів? Сказати, що готова, мабуть, було передчасно, тому що все-таки це дуже складний процес. Рано чи пізно його почати треба було, і такої 100% готовності не було. Хоча б навіть особливість нашої області в тому, що вона відзначається складним рельєфом території. І прийом сигналу ускладнюється, власне, цим рельєфом. Там гірка, там видолинок. І, там десь скажімо, яма, так? З одного боку села приймає сигнал, з іншого боку вже не приймає. Здавалося б, що в ідеалі має бути так. Якісний сигнал, якісний, як і в Тернополі, такий, скажімо, і в віддаленому селі, якщо є прийом, якщо був прийом аналогового сигналу. Насправді не все так просто.
І навіть ті проблеми з придбанням тюнерів, з під'єднанням, налаштуванням цифрового телебачення не стільки ускладнили цей процес, як те, що чомусь останнім часом, чи, власне, після 1 вересня, чомусь у багатьох місцях, де люди вже і раніше користувалися тюнером, бо цифрове телебачення запроваджено вже декілька років тому, стало гірше, стали пропадати цілі пакети, цілі мультиплекси програм, пропадати з ефіру. Я от 2 тижні тому був на нараді в Києві, в Національній Раді, і, власне, це питання порушив, що найбільше звернення саме тому, що чомусь став гірший прийом цього сигналу. І була відповідь, що це по всій Україні. І тому, от користуючись нагодою, я ще раз хочу підкреслити, і сьогодні до мене телефонували, і кожен день телефонують люди з Усятинського району, зокрема, що от в такий-то момент, скажімо, десь 20-та година вечора, пропадає зображення цифрове і взагалі програм немає. Тому така була рекомендація від керівництва Національної Ради. Пишіть в кожному конкретному випадку в Національну Раду. І всі ці звернення будуть зібрані докупи і передані оператору Зеонбуду. Хай розбирається, вони мають тут представників. Я думаю, що все-таки моя думка, що з початком впровадження цифрового телебачення, відключення аналогу, все-таки мало би бути в кожному районі 1-2 фахівці, які б в якісь критичні моменти втручалися, приїжджали, вивчали ситуацію, типізували, аналізували. Чому? В чому проблема? Можливо, все-таки, як кажуть, на периферії від передавача все сигнал слабне, і тому в залежності від погоди, від пори дня, від того, що хтось більше ввечері, скажімо, під'єднується глядачів, більше може слабне сигнал. Можливо, Бог його знає, важко сказати, але ще раз нагадую, звертайтеся в Національну Раду, вулиця Прорізна, 2, місто Київ, Національна Рада. З 8 листопада частка україномовних пісень на радіо становить не менше 35%. Ведення передач – 60%. Це третій останній крок у законодавчих змінах щодо звучання української мови на радіоканалах. Як дотримуються цих вимог радіостанції, які мовлять у нашій області? Якщо я скажу, що наша область за обсягом ведення мовлення державною мовою, українською мовою, посідає 2-е місце в Україні, тобто десь статистика ця постійно висвітлюється на сайті Національної Ради, то я думаю, що я нікого не здивую, бо ми україномовні. А перша Рівненська область? А як виконують тернопільські телеканали закон про мовні квоти? Також проблем з цим не було. За яким принципом ви проводите моніторинг? Тижневий моніторинг. Ми фіксуємо 7 діб підряд. Фіксуємо, записуємо всі передачі. Потім розшифровуємо, потім враховуємо до секунди, скільки є саме того, власне, українського, україномовного продукту. Я ще раз хочу підкреслити, деколи, можливо, десь моє керівництво так здивовано похитує головою, що мало зауважень. А звідки їх взяти, коли справді ми такі законопослушні і не будемо вже шукати жучків там, де їх немає. Тому треба просто зрозуміти, повірити і втішитися з того, що ми україномовні, як телебачення, так і радіомовлення, і хай приклад цей наслідують в інших регіонах нашої держави. До сьогоднішнього свята мають відношення не лише працівники радіо і телебачення, але і зв'язку. Це оператори комунікацій, провайдери. Як цей сегмент розвивається на Тернопільщині? Ну, перш за все, звичайно, те, що стосується ліцензіатів Національної Ради, це провайдери програмної послуги. Ті, хто надає нам послуги кабельного телебачення, нормально працюють. Я б також хотів сьогодні подякувати і тим, хто керує, хто працює в організаціях кабельного телебачення, а їх таких організацій у нас в області 6 плюс Воля Кабель, яка приходить до нас із Києва. Тобто є тут свої філії, свої мережі. За те, що вони дотримуються чинного законодавства, а в першу чергу це дотримуються вимог щодо ретрансляції адаптованих програм, тобто, бо є неадаптовані, а тут треба казати саме про програми, виготовлені в державі-агресорі, тобто в Росії. І жодних проблем із цим не було. Є, скажімо, момент, коли Національна Рада визнає, на думку експертів, що та чи інша, той чи інший продукт, та чи інша передача, мається на увазі обсяг всього каналу,
може створювати небезпеку для суверенітету нашої держави. І такий канал повинен бути припинений на ретрансляції цього каналу. І в нас, можливо, навіть випереджаючи ці вказівки, наші провайдери це робили, тому і тут проблем жодних немає. Ну, а відносно якості, останнім часом все-таки майже немає скарг на трансляцію, на передачу. Ну, от, власне, не поодинокими були випадки, коли провайдери транслювали заборонені канали. Здебільшого це траплялось десь у ресторанах, у готелях, громадських якихось закладах. Чи траплялось таке у нас? Ми, скажімо так, років 2-3 роки тому спільно з правоохоронними органами проводили рейди спеціальні по всіх. Максимально по всіх охоплено було саме цих закладів громадської присутності і, скажімо, залучали правоохоронців і в районах, щоб слідкували. Практично не було. Один випадок був, коли в одному поважному торгово-розважальному закладі хтось із уважних глядачів перестрахувався і виявив, що там щось подібне. Було якийсь російський мультик, і ми під'їхали туди, розібралися, виявляється, що все-таки це дійсно десь попало. Але це не трансляція від кабельних операторів, а це, скажімо так, десь в тому чи іншому закладі пропустили собі таку стрічку, і воно виклало тривогу в тих, хто розуміє, що такого не повинно бути. Але, напевно, взяли до уваги, більше цього не повторюють. Ми про це поговорили. Тобто, фактично, такі на випередження спрацювали, і більше того, ми навіть розробили таке попередження для керівників таких закладів, ресторанів, кафе, санаторіїв, можливо, і лікарень навіть, про те, щоб які канали заборонені, тобто які канали не можуть ретранслюватися російського виробництва, і що настане у випадку порушення цієї норми, цієї рекомендації. Як часто загалом телерадіоорганізації, оператори Тернопільщини порушують законодавство? Як часто ви їм пишете приписи? Та у тому і проблема, що не пишу. І от зараз я маю звітувати про те, бо кінець року, кожного року представник офіційно, відповідно до законодавства, складає свій річний звіт. І отакі попередні я мав би, і думаю, а що ж мені написати? Жодного припису справді немає. І я вважаю, що це, ну, перш за все, скажімо так, це хороша регуляторна робота Національної ради, коли оця документація, ці рекомендації, ці положення розробляються зрозумілою мовою, логічно, чітко і легше ліцензіатам дотримуватися цього розпоряджень цих нормативних документів Національної ради. З іншого боку, я хочу сказати, що все-таки якась частка є і нашої роботи представництва Національної ради, коли запрошують чи керівників телерадіоорганізації на наради, а ми такі наради проводимо щоквартально, стараємося повідомити, що так і так є нове в законодавстві. Прошу врахувати, просимо дотримуватися. Пишемо листи, коли таке з'являється оперативно. І ще раз хочу відзначити, справді, ми законослухняні, і ми – це ви, це ті, хто творить телерадіопродукцію. І задоволення від цього, звичайно, велике. Чи звертаються до вас, можливо, скаржаться, можливо, подають якісь свої пропозиції громадяни? На що нам, телевізійникам, варто звертати увагу більшу, можливо? Ну, крім того, що зараз найбільше звернення, безумовно, про отримання сигналу цифрового телебачення, були звернення, але це раніше було, про те, що, скажімо, знову ж таки, це стосується не місцевих мовників, про те, що та чи інша передача, можливо, порушує норми моралі. От, скажімо, зверталася людина, літня жінка, так по голосу розуміючи, їй, вона мене запитала, вам подобається серіал «Школа»? Ви вважаєте, що це допустимо, щоб в такий час демонстрували, коли і діти дивляться? Я сказав, прямого порушення законодавства немає. Ну, важко сказати. Звертайтеся і в Міністерство освіти, звертайтеся на телеканал. А якщо порушення явного, тобто конкретного порушення закону немає, Національна рада не може впливати на це.
І на завершення, ви знаєте і радійну, і телевізійну кухню зсередини. Ви починали з радіожурналіста, працювали і тележурналістом. В одному із інтерв'ю ви колись навіть сказали, що досі радіатор у душі та серці. Так, таке гарне слово радіатор. Щось змінилось сьогодні? Ні. Я б з задоволенням попрацювавши на радіо, тим більше, що 20 років віддано радіо, 5 років віддано телебаченню, може в найскладніші часи телебачення, коли воно тільки засновувалося, народжувалося. Тим не менше, справді це залишається в душі. Хтось сказав з відомих журналістів, що це така пристрасть, яка ніколи тебе не покине. Коли ти вже спробуєш це, то ти будеш тужити за цим, коли тобі доведеться розстатися. Так що навіть не стільки телебачення, як радіо, все-таки це моє більше. От хотілося б все-таки більше спілкуватися з радіослухачами. Хоча і на телебаченні я знаю, що задоволенням робив і спортивні передачі, і прямі ефіри, і з президентами, і з науковцями, і з поетами, і з митцями взагалі. І хочу подякувати цій професії своїй, яка здружила мене з багатьма героями моїх передач. Так що сьогодні я думаю, що варто побажати всім, хто в студіях творить цю телерадіопродукцію для слухачів, глядачів, бути чесним перед собою і перед людьми. І тоді вас полюблять, вас будуть слухати, дивитися і будуть вдячні за вашу працю. І я принагідно хочу привітати вас зі святом, побажати вам успіхів у всій вашій подальшій діяльності. Навзаєм вам, вашому колективу прекрасному, найщиріші побажання і всім телерадіожурналістам, всім зв'язківцям області також. Побажання успіху, здоров'я, благополуччя вам і вашим родинам. Я дякую вам за розмову, дякую за те, що завітали до нас у студію. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні у нас гостя був заслужений журналіст України, представник Нацради з питань телебачення і радіомовлення в Тернопільській області Михайло Зубик. Це була програма «Про важливе». Зустрінемось.